Сергій Звєрєв затьмарив Володимира Гришка. Оперний співак запросив короля гламуру на свій концерт і всю увагу відомий перукар перебрав на себе. Труси, стрази, стриптиз, публіка була в захваті і навіть забула про того, на чий концерт завітала. Про бенефіс співочого стиліста в київському клубі наші особливі кореспонденти. Це событие для всей страны. Звезда в шоке. Здоров'я, щастя, любви. Подією для всієї країни Звєрєв називає те, що він і Гришко стоять разом на сцені і вперше заспівають дуетом. На запрошення Гришка виступити на його сольнику Звєрєв погодився відразу. Адже товаришують вони давно. До Києва король гламуру прилетів прямим рейсом із Туреччини, де працював на корпоративі. Звєрєв починає співати, і оперному співаку доводиться йти зі сцени. У незмінних туфлях на височенних платформах, широких джинсах, прикрашених стразами і з досконалим макіяжем. Майже ровесник Гришка, король гламуру виглядає на 30. І дуже переживає, аби виглядав він досконало. А тільки труси перепутала, діл красний. Треба було отакі, як подкладка, одіти. На сцену разом зі Звєрєвим виходять і підкачені хлопці. Танцюють та вражають відвертими рухами. Заїжджий гість теж не стоїть на місці. Виходить в залу та витягує жіночок до сцени. Потім з кожною по черзі танцює. Звєрєв не приховує. Усю програму відпрацював під фонограму. Записані пісні гості столичного клубу слухали більше години. ТСН – особливе. 1+1.